Добрий день! Ради вітати вас на каналі «Від А до Я». Сьогодні коротеньке відео. Хочу показати вам, як зацвіла моя аглаонема. Я не дуже радію, а точніше зовсім не радію, коли мої аглаонемки вирішують зацвісти. Я не знаю, навіщо їм це. Ось ця квітка, наприклад, вже процвіла. Я вставлю фото, і ви побачите, як вона цвіте. В неї дуже красиве листячко. І вже є три квіточки. Одна, друга, третя. І тут є ще четверта. У тому році інша моя аглаонема цвіла. І, коротше, зараз покажу, бо розказувати то не дуже виходить. Ось так виглядає зараз інша моя аглаонема, та, про яку я зараз сказала. От бачите, що вона наробила після того, як процвіла. Розділила свою маківку. Довелося її відрізати. Може і це треба було поділити. Я залишила так. І зараз такий кущик, ну, досить гарний. Ну, але ж навіщо вона цвіте, щоб потім себе так іспортити? Теж красиве листячко в неї. Можу корені показати, все тут гарно, навіть дуже гарно. Ну, ось отакий кущик зараз. І теж все у таких краплях. Не знаю, чи це нормально, чи ні. Іноді спиртом все це прибираю. Може, не треба цього робити. Бо листячко виглядає все як здорове. Ні шкідників, нічого немає. Може, це така особливість. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. І от зараз я чекаю, що мені утне оця краса. Чи теж роздвоїть свою верхівку? Чи процвіте та й буде далі рости, як росла? Ну, от поки що зсередини я бачу ось. Один листочок, не так, як було у тої. Ну, показала вам, поділилася. На сьогодні все. Гарного всім дня. До побачення.